відремонтували колишній лікувальний заклад та створили затишну домівку для 13 внутрішньо переміщених українців. Переважно ВПО у нас розміщалися в садочках, дитячих садках, і я шукав можливості залучити якісь кошти для ремонту існуючих приміщень, це приміщення бувшого лікувального закладу, які пустували. Пані Валентина порається на кухні та готує обід. Сьогодні у меню – оладки з кабачка, картопля та суп з фрикадельками. Жінка зізнається, готувати на оновленій кухні в рази приємніше. Каже, умови подобаються та вже звикла до нової домівки. Дуже добре тут. Ми жили в садику, а тепер нас сюди перевели. Всі удобства є, все нормально. Ну, додому хочеться. Уже й тепло нам дали, і інтернет є, все в нас. Дежуримо по очереді, по неділі дежуримо, кожна сім'я. Я з дочкою тут, і ще з нами вчителька Таня є. Так що. Що готуєте? Готуємо оладі із кабачків. Чого у нас? Сіль, мука трохи додаємо, на терку. Суп варимо. Фрикадельками, так що приходь до нас на обід. Маленька Вікторія зустріла перший ювілей у новому житлі. З радістю показує нове помешкання. Тут ящик такий, і вон там ящик, а це кроваті, а це так. Комод. Комод. Подобається тобі тут? Так. Ну, з мамою, з бабушкою, а папа має вже, папи нету. П'ять? Да, ти мене день народження пропустила у Вікі. Да? Да, ще у мене там були словами свічі. Шелтер розрахований на 36 осіб, тому в установі готові надати домівку для тих українців, що потребують прихистку. Шелтер функціонує з початку вересня. На даний час тут проживає 13 осіб. Є одна людина з інвалідністю і двоє неповнолітніх дітей. Повністю мають доступ до кухні, самі готують собі їсти, мають комунальні послуги, всі є для них безкоштовні, проживання теж безкоштовне. У місті компактного проживання є 18 кімнат, санвузол, що обладнаний за всіма вимогами безбар'єрного простору, а також ванна, пральня та кімната для відпочинку. Кімнати більш пристосовані для життя окремо людей. Бо вони мають доступ до кухні, там як в садочку не мали, у них були облаштовані кухні у самих кімнатах. Є доступність людей з інвалідністю і на кріслах колісних. Ну, вони можуть зайти і в санвузол спеціалізований, облаштований, і на кухню, і вийти в двір, погуляти. У громаді працюють над забезпеченням усім необхідним для комфортного проживання людей, що втратили домівки внаслідок війни. Облаштувати простір вдалося всього за 8 місяців. З січня місяця у нас почало, це 9 місяців, тому що з вересня місяця ми вже змогли відкрити і надати прихисток для внутрішньопереміщених осіб. У нас проживає 13 внутрішньопереміщених осіб. Це особи, які проживали в дошкільному навчальному закладі, але так як йде освітній процес для того, щоб дітки могли вільно відвідувати навчальні заклади, ці особи переселено сюди, в це приміщення. Облаштувати шелтер сільській раді допомогли благодійні організації, які ведуть свою діяльність як на теренах краю, так і за кордоном. Мої пропозиції відгукнулися благодійна організація «Приграніччя», Чеська Республіка, це Радім Купець, і благодійний фонд «Людина у біді» Словацької Республіки, це Соня Губерова, які вже в січні місяці було підписано меморандум про співпрацю, і вже в серпні місяці ми змогли вивільнити наші дошкільні навчальні заклади і переселити, тобто зробити новосілля для внутрішньопереміщених осіб вже в даному закладі. Також за кошти благодійних організацій у закладі встановлюють альтернативні джерела теплопостачання та електроенергії, аби в холодну пору року жителі шелтера почувались комфортно.